Так, день четвертий мого челенджу зробити 10 тисяч відео за один рік. І вчора в мене вже парочка моїх знайомих питалася, а нафіга ти це робиш? Ти ж, блін, не блогер, а ти ж, блін, майстер з виготовлення шкіряних аксесуарів. Дивіться, а насправді, от якщо прям по-чесному, там є декілька цілей, але, мабуть, основна з них – це дисциплінувати себе. Чому так? Тому що, ну, я людина творча і в мене творча робота. А якщо це казати на язиці нормальних людей, то тоді я розгильдяй, якщо не сказати трохи по-іншому. А дисципліна все-таки штука доволі гарна. Окрім того, хочеться трошечки більше дізнатися самого себе. Саме з цих причин я вирішив залізти у такий челендж. Я розумію, що це буде важкенько, але сподіваюся, що це буде цікавенько. І спереду нас чекає велика кількість всяких цікавих моментів. Так, ну а я погнав знімати огляди на наші вироби для нашого основного каналу. Бо щось я давненько їх не робив.